Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні будемо солити сало. Для цього нам знадобиться шматок найсвіжішого сала, який я зміг знайти на базарі. Перець, лавровий листочок і сіль. Отже, для початку нам необхідно нарізати сало. Ось так, ось так, ось так. Отже, для початку нам необхідно нарізати сало шматочками, які дуже легко і швидко просоляться. Нарізаємо сало. Фішка нашого сала буде в тому, що шкірка буде м'яка. Моя родина любить м'яку шкірку. Так, нарізаємо ось такими невеликими шматочками. Кому цікаво, дам контакти цього чоловіка, який продає це сало. Саме таке сало беруть всі найвідоміші ресторани нашого міста. Саме в цього чоловіка. Так. Повторюся, нарізаємо ось такими шматочками по 2, 3, 4 сантиметри для того, щоб наше сало гарно просолилось. Сало настільки м'яке, що його вже можна їсти, не напрягаючись. Ми взяли сало, якому багато м'яса, ну хто як любить, як попало. Так, отже, все, наші шматочки сала ми нарізали. Тепер залишається приготувати сіль з перцем і з лавровим листом. Лаврового листа на таку кількість сала необхідно небагато, всього лише 2-3 листочка. Лавровий лист використовуємо тільки під час засолки. Потім ми це все змиємо, звичайно ж таки. І будемо макати в наступні інгредієнти. Інгредієнти я обрав дуже цікаві. В кінці відео побачите, що я маю на увазі. Так, все, лавровий лист ми використали. Тепер беремо, посипаємо нашу тарілочку великою кількістю чорного перцю. Так. І даємо солі. Так, необхідно ці комочки солі пороздрібнювати. Можемо тепер це все перемішати. Мішаємо наш перець, лавровий лист. Все гарно перемішавши, можемо переходити до обволіквання нашого сала і будемо складати його в посудинку. Так, беремо шматочок, макаємо шкурку, бочок, повністю обмакуємо наше сало. Повністю обмакуємо. І складаємо в нашу посудинку шкуркою донизу. Це дуже важливо, саме шкуркою донизу. Сало ніжне і м'яке, таке, що хочеться його з'їсти вже й негайно. Наш найбільший шматочок. Бачу, що все сало в нашу посудинку не влізе. І все закінчивши обволікування,
ставимо сало в посудинку, засипаємо зверху сіллю і ставимо на 7 днів. Ось уже пройшло 7 днів, як наше сало солилося. Як ви бачите, цей шматочок я промив від сала, просушив його спеціальними полотенцями, і тепер сало готове для того, щоб занурювати його у різні приправи. Сьогодні я використовую солодку паприку. Паприка не магазинна, паприку я придбав на базарі. У узбеків, здається, в них дуже круті приправи, серйозно всім рекомендую. Можна взяти сухий чесник або просто приправу для чеснику. Я ж люблю солодку венгерську паприку. І беремо з усіх сторін, обмакуємо наше сало. Зверху, з боків. Це надасть йому цікавого смаку і неперевершеного апетитного вигляду. Сало наше гарно просолилося і готове до вживання. Ось так воно виглядає. Все, можемо нарізати і всім смачного. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. І якщо є у вас якісь запитання, пишіть їх в коментарі, з радістю відповім. Всім гарного настрою, всім пока!